сесійна зала Рівне Ради, що на вулиці Поштовій. Ремонт у цьому приміщенні розпочали 2 тижні тому. Найближче засідання сесії ж тут відбудеться у цей четвер. До 9-го все встигне. Сьогодні все. Ще сьогодні? До котрої ви сьогодні плануєте ще працювати? Якщо ви прийдете провірити, 8 годин закінчимо. У приміщенні замінили підлогу, двері, пофарбували стіни та зробили нові підвіконня. Замінили і електропроводку. Коли ми познімали повністю, подивилися, яка там проводка була в такому жахливому стані. Я і так дивуюся, що там не відбулося якесь загоряння чи якийсь замикання. І тому все-таки ми привели його на важний стан. Я думаю, що це правильно, по-господарськи. Ремонт у сесійній залі зробили за гроші з міського бюджету. Насправді це невеликі кошти, десь орієнтовно 135 тисяч. Наскільки цей ремонт взагалі був нагальний? Невелика сума 135 тисяч з бюджету, але все ж. А я вам поясню, що коли дивишся там щитову, і там, де постійно йде замикання, система ради постійно зависала, а без системи ради депутати нічого не зможуть голосувати. Столи та стільці для депутатів залишили ті ж, а ось панно зі стіни прибрали. Натомість тут планують робити тематичні експозиції картин. Також відтепер сесійну залу не здаватимуть в оренду. Її будуть використовувати лише для пленарних засідань та засідань виконкому. Додамо, що останній ремонт у сесійній залі робили більше 20 років тому. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.